Розподіл коштів проводився відповідно до рішень постійної комісії з питань агропромислового комплексу та земельних відносин. За час дії програми кошти були використані на наступні напрямки підтримки агропромислового комплексу. На значення вартості майже 50 тисяч спермодоз використано коштів суми 395 тисяч гривень, передбачалося більше 4 мільйонів. На придбання 235 тонн рідкого азоту використано коштів суми 255 тисяч, передбачалося 540 тисяч. Але, незважаючи на це дозволило все-таки, хоча менше, ніж на половину, але забезпечити потреби пунктів штучного сміння області рідким азотом, провести 50-відсоткове здешевлення вартості штучного сміння для сільськогосподарських виробників області, по сумовому це населення, що дало можливість щорічно збільшити контингент осімінення корінь.